Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програми «Вчасно». Вітаю вас. В студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. В серпні в українському парламенті плануються слухання по Придністров'ю. Відповідна міжфракційна група у Верховній Раді України діє вже 3 місяці. 6 агрофірм удостоєні подяки за допомогу у розвитку сільської медицини. Перші серйозні документи отримали 40 юних дубосарців, випускники гуртків палацу дитячої та юнацької творчості. Розвиток сільської медицини – одне з пріоритетних завдань держави. Велику підтримку фельдшерсько-акушерським пунктам надають і аграрії. Сьогодні в Міністерстві сільського господарства відзначили сільгосп-підприємства, які беруть активну участь у розвитку медицини на селі. Листи подяки вручили представникам 6 агрофірм. Це найбільші наші підприємці, які виявили бажання допомагати нашим сільським фельдшерсько-амбулаторним пунктам. Тому що ми чудово знаємо, сьогодні в селах є проблеми, і мало хто з молоді хоче туди йти. Саме аграрії підтримують фінансово, допомагають заробітною платою з покращенням житлових умов. Відрадно, що Міністерство сільського господарства повернулося до проблем населених пунктів, передусім соціальної сфери. До нас звернулися із проханням надати посильну допомогу сільським амбулаторним пунктам. Наше підприємство, попри те, що минулий рік був важким для аграріїв, відгукнулося на прохання виділити кошти для підтримки медичних працівників на селі. Аграрії сподіваються, що цього року погодні умови будуть сприятливішими і вдасться зібрати більше врожаю. Це, в свою чергу, дозволить надати більш суттєву підтримку медицині на селі. 19 березня поточного року у Верховній Раді України була створена міжфракційна група для взаємодії з Придністров'ям. Через тиждень Придністровська Верховна Рада зробила крок у відповідь, утворивши групу для взаємодії з парламентом України. У квітні українські парламентарі відвідали Тирасполь, аби ознайомитися із ситуацією у Придністрові, зустрітися з керівництвом республіки і намітити напрямки співпраці. Першим результатом роботи постійної української міжфракційної групи став депутатський запит, адресований очільникам міністерств та відомств України. Кілька днів тому копію цього документа парламентарі передали придністровському колезі Олегу Хоржану. Групи для взаємодії з Придністров'ям у українському парламенті цьогоріч з'явилися вперше. До неї увійшли 20 депутатів з 4 фракцій Верховної Ради України. Її представники, перебуваючи навесні у Тирасполі, провели низку зустрічей з керівництвом нашої держави, аби дізнатися про труднощі, з якими зіштовхуються придністровські українці та республіка загалом. Вона створена офіційно. Ця група створена офіційно за допомогою Міністерства закордонних справ України. Група щільно працює з нашими придністровськими структурами. Це офіційне сильне утворення, мета якого на рівні депутатів і міністрів вирішувати ті проблеми, які існують між Придністров'ям та Україною, і, звичайно, надавати допомогу українцям Придністров'я. Першим результатом ще поки нетривалої співпраці парламентарів обох країн став запит українських депутатів, адресований прем'єр-міністру України Миколі Азарову та очільника Міністерства закордонних справ і Міністерства науки та освіти з проханням дати доручення відповідним відомствам вирішити питання, які сьогодні хвилюють придністровців. Це і відкриття консульства України у Тирасполі, це і відкриття додаткових проходів на кордоні, це і вирішення проблем освіти, виконання домовленостей, пов'язаних із проїздом нашого транспорту, і можливість нашим автоперевізникам працювати у цьому напрямку. Як зазначає Олег Хоржан, цей документ є серйозним кроком до усунення усіх накопичених протягом багатьох років проблем. Необхідно враховувати і той факт, що цьогоріч Україна головує ОБСЄ і має серйозні важелі впливу на те, що переговорний процес у форматі 5+2 знайшов конкретні шляхи вирішення ситуації, що склалася в Молдо-Придністровському врегулюванні. Крім того, у серпні в українському парламенті плануються слухання по Придністров'ю, аби ще раз на серйозному рівні обговорити проблеми, передусім економічні, культурні та освітні, і сприяти у їх вирішенні.
Продовжимо випуск. Глава Дубосарської держадміністрації провів традиційний прийом громадян з особистих питань. Щоразу зі своїми проблемами до очільника району звертаються кілька десятків людей. Питання найрізноманітніші – від справ у житлово-комунальному господарстві та надання матеріальної допомоги до з'ясування міжособистих відносин. Одні потребують тривалого вирішення, інші – простого роз'яснення чи консультації. Всього за перше півріччя по допомогу до районної влади звернулось 400 дубосарців. Багато хто з них отримує відповіді і поради через електронне спілкування. На Дубосарському офіційному сайті вже кілька років існує віртуальна приймальна. Минулого року ми ввели на сайті розділ «Напиши листа главі держадміністрації». Це і зручно, і заощаджує час, як жителів міста і району, так і наш. Тому я закликаю всіх, якомога більше, користуватися послугами інтернету. На 80% звернень відповідаю особисто. І далі знову новини з Дубосар. 40 юним мешканцям міста днями вручили посвідчення випускників Палацу дитячої та юнацької творчості. Для багатьох це перший серйозний документ, отримання якого, можливо, надалі допоможе у визначенні із майбутньою професією. Шахісти, кінологи, вокалісти, журналісти, модельєри. В гуртках Палацу дитячої та юнацької творчості займається 760 вихованців. У цих творчих майстернях і студіях дітям, починаючи з 6 років, допомагають відкривати та розвивати свої здібності. Це 7 напрямків – освітній, художній, образотворчий, творчий, військово-патріотичний, декоративно-прикладний. А також ми проводимо індивідуальну роботу з дітками з обмеженими фізичними можливостями. У керівника гуртка «Модниця і шиття» в цьому році вже 10-й випуск. Її вихованці вчаться конструювати, моделювати і шити одяг. Вважають, що ці навички обов'язково знадобляться у житті, а комусь і у виборі майбутньої професії. Вони полюбили шиття. Діти всі задоволені. Це спілкування у нас не закінчується. Завжди приходять до мене за порадою дорослі випускники минулих років. Я дуже хотіла стати дизайнером і вирішила, що мені це буде корисним у житті. Вже шила колекції одягу для ляльки і для себе, блузу і комбінезон. Визначилась із майбутнім вибором у житті вихованка гуртку журналістики. Говорить, про цю професію мріяла з дитинства. Перші проби пера були зроблені саме в оточенні юних публіцистів. Для мене сьогодні дуже важливий день. Ця професія мене просто захоплює. Ми навчилися тут правильно передавати свої думки, ми стали впевненіші в собі. Тут набула досвід, вже публікувалося у друкованих виданнях республіки. Вони роблять вже великі успіхи. Моє завдання було навчити їх мислити, відчувати людей, бачити незвичайне у звичайному. Вважаю, цьому вони навчилися. Вже четвертий рік для випускників палацу організовують урочистий прощальний вечір, музичні вітальні, конкурси, ігрові програми, концертні номери. Для гуртківців – солодощі і подарунки на пам'ять. За традицією цього дня їм вручають і посвідчення випускника закладу. Керівництво палацу сподівається, що в подальшому кращі з них продовжать навчання у обраних напрямках і, можливо, повернуться в рідні студії і майстерні вже на роботу. І на завершення традиційний відеоогляд українських новин. Спрощення візового режиму, торгові відносини, співпрацю у сферах енергетики, інфраструктури та охорони довкілля. Микола Азаров у Люксембурзі обговорив з представниками ЄС «Європерспективи України». Та він взяв участь у засіданні Ради з питань співробітництва Україна-ЄС. Керівник уряду провів переговори зі спікером парламенту Лораном Мозером та прем'єром герцогства Жаном Клодом Юнкером. На сьогодні в українського прем'єр-міністра заплановані перемовини з представниками місцевих бізнесових кіл. Ні незаконному будівництву. У столиці протестували проти забудови схилу в Голосіївському парку. Люди побоюються, що нова споруда може зруйнувати їхні оселі, адже забудовник вже вирубав дерева, які утримували вологу на сонебезпечній території. Місцеві жителі за підтримки громадських активістів вимагали скасування рішення Київради про виділення землі. Районна прокуратура вже знайшла порушення процедури видачі акту на землю. Чиновнику, який його підписав, загрожує до 6 років в'язниці. У Феодосії відкрили перший в Україні реставраційно-виставковий центр підводної археології. Там відновлюватимуть скарби з морського дна, а потім показуватимуть відвідувачам. Колекцію артефактів обіцяють регулярно поповнювати новими знахідками, адже Чорне море науковці називають скарбницею підводної археології.
Наразі всі артефакти, підняті з морського дна, представлені в експозиції центру. А вже найближчим часом тут планують створити морський музей, куди не тільки пускатимуть туристів, а й показуватимуть, як реставрують знахідки. Попереду на вас чекає прогноз погоди. Я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові! Як повідомляє гідрометцентр, 26 червня очікується мінлива хмарність, місцями короткочасний дощ, можлива гроза. Вітер південно-східний 6-9 метрів за секунду. Температура повітря на півночі республіки вночі 17-19 градусів тепла, вдень 29-31 вище нуля. У столиці вночі 18-20, вдень 30-32 з позначкою плюс. Атмосферний тиск у межах норми.